У Городищі в районному палаці культури відбувся творчий вечір «Пісня любові» чудового дуету заслужених працівників культури України, почесних громадян Черкас і Городища Діани і Василя Матющенків. Цього дня було по-особливому світло і радісно, бо все, що йде від душі, приносить натхнення, додає сил. Про це програма «Люди і долі» у суботу о 21:00.